Ялинкові базари у Хмельницькому запрацювали на майже всіх 16 локаціях, визначених управлінням торгівлі Хмельницької міськради, каже заступниця начальника управління Світлана Гаврилюк. На сьогоднішній день в нас таких 11 підприємців. Але хочу звернути увагу на те, що це не мається на увазі, що один підприємець за одною адресою. Є так, наприклад, один підприємець, а адреси розміщені в нього 2-3 адреси. За дозволом на торгівлю, каже Світлана Гаврилюк, треба звертатися в їхнє управління. Бажаючи здійснювати торгівлю, подає повідомлення, установлено зразка на ім'я міського голови. Коли те повідомлення приходить до нас, ми видаємо письмове погодження. За квадратний метр торгівлі за один день 0,5% від мінімальної заробітної плати встановлено на сьогоднішній день. Це становить 20 гривень 87 копійок за квадратний метр. Василь Юр'як разом із батьком приїхали в Хмельницький торгувати ялицями з Франківщини. Квадратні метри під товаром економлять, бо, кажуть, торгуватимуть до самого Нового року. Вони приїздять в Хмельницький продавати ялинки 5-й рік і кажуть, що жодного разу в них не залишалося жодного дерева. Документи на товар та дозволи на його продаж, каже Василь, є. Ми маємо всі дозволи на продаж ялинки і перевезення її. У Юр'яків незвичайний товар, каже Василь, всі новорічні дерева вони виготовили власноруч з ялицевих гілок. Їх зв'язали і склеїли смолою. Шкоди лісу від цього немає. Гілки беруть на лісосіці. Одне найменше деревце виготовляють годину часу. Продають по 100 гривень. Вона буде стояти довго, адже вона є ялиця, а не смерека, яка сеплеться. Зрубані ялинки потрапляють на базари з лісництв. Їх вирощують на спеціальних плантаціях, періодично вирубують та знову насаджують новими деревами, каже Сергій Гершак, начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства. З його слів, це не шкодить екосистемі. Це такий безперервний йде процес поновлення. Ми стараємося щороку створювати певну площу цих плантацій ялин, щоб в нас були різні діапазони висот. Тобто, якщо ми тільки рік, два-три не створили, тобто в нас вже якийсь буде проміжок. Ті будуть дуже великі, а ті ще будуть дуже малі. Щорічний план із заготівлі ялин у Хмельницького лісгоспу – 1000 дерев. На вирубані ялинки чи сосни обов'язково чіпляють самоклеючі стрічки з штрих-кодом, додає чоловік. Експерт з екології Юрій Резніков каже, натуральні ялинки не можуть зашкодити здоров'ю людей, а вирощені в лісгоспах не порушать балансу в довкіллі. Стосовно штучних ялинок, купувати їх не радить. Штучні ялинки – це саме ті ялинки, які дійсно насправді можуть нести якусь загрозу, тому що вони виготовляються з штучних матеріалів, з хімічних матеріалів. Хімія ніколи не була дружньою для людини. Ялинкові базари у Хмельницькому триватимуть до 31 грудня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.